До повномасштабного вторгнення Петро Чубай працював будівельником в обласному центрі, розповідає його колега Ігор. Він був роботяга, добрий, безвідказний, хороша людина. Петро Чубай на війну пішов добровольцем, каже сусід загиблого Валентин. Він пішов сам. Він так сказав, хто, якщо не я. Петро був у нас сусід, це дуже трудолюбива людина, яка працьовита. Ніколи він ні з ким не скандалив, пішов добровольцем, в нього залишилася дитина. Душа йому в младенстві перебуватиме. Алілуя, алілуя, алілуя. Жив в нашому селі. Всі, хто знають, пам'ятати, до доброго, щирого, веселого, хорошого садівника, який любе дерево міг прищіпнути і давало плоди. Загинув, не сховався, не злякався, пішов. Він же останнім часом село Коричинці, бувший Дережнянський район. В нашому селі у нього немає нікого, а знаю, що батьки померли ще давно. Загинув воїн 15 грудня під час виконання бойового завдання. Поховали Петра Чубая на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.